Від початку повномасштабного вторгнення Росія чи не щодня атакує українські міста крилатими і балістичними ракетами. Загалом на сьогоднішній день вона використала вже майже 3 тисячі із 7 тисяч одиниць. Стільки Федерація мала на своєму озброєнні ще у лютому. Хоча говорити, бодай, про якусь ефективність стратегічну для ворога не доводиться, адже часто серед цілей окупантів цивільні об'єкти. І на те, що така атака є цілеспрямованою, вказує саме різновид зброї. У тій самій Вінниці ворог застосував високоточну зброю серед дня, коли у центрі міста було багато людей. Це влучення трьох ракет, саме калібр, які мають можливість керуватися навіть під час самого польоту, коригуватися, які летять фактично по такій низькій траєкторії. Вони малопомітні з технологіями стелс. І ще, я ж кажу, одна особливість – це, власне, їх точність. Вони дійсно так і б'ють туди, куди їх направили. «Калібр» – це найсучасніша ракета, яка є на озброєнні Росії. Працює за принципом літака, огинаючи рельєф місцевості. Може маневрувати, летить низько, що дозволяє підлітати майже непоміченою. Б'є точково і детонує за долі секунди. Вона має дуже маленьке відхилення від розрахункової точки або від точки координат, в яку вона летить. На початку війни це в основному були ракети «Калібр». Іноді застосовувалась ракета Х-101 повітряного базування. Потім, коли «Калібри» почали закінчуватися на суходолі, вони перенесли «Калібри» на море. Морського базування застосовували. А на суші почали застосовувати балістичні ракети. Серед таких є ракетний комплекс «Іскандер». Їх основне призначення – знищення систем ППО і ПРО, а також об'єктів, які вони прикривають, на дальності до 500 кілометрів. Та вочевидь, Росія не розраховувала на таку тривалу війну. Адже у перші тижні застосовувала ракети типу «Калібр» та комплекси «Іскандер». Це при тому, що їхній запас не був аж занадто великим. Вже у травні у Міноборони окупантів почали натякати, що шукають ракети на стороні. У Китаї, Північній Кореї та інших диктаторських країнах. Це говорить про те, що, власне, треба заощаджувати їм високоточну зброю, технологічну зброю і дорогу у використанні, так як накладено санкції фактично усім світом на країну терориста-окупанта, і вони вже не мають тих технологій, а в тих ракетах, про які ми з вами згадуємо, закладені саме західні технології. Тож тепер Росія повертається до того, чим у Кремлі пишаються найбільше – радянської спадщини. Ракета Х-22. Її ворог застосовує найчастіше. Цю зброю розробили ще у 50-ті роки, в часи Холодної війни. Її завданням було знищення авіаносців США. Бойова частина – це майже тонна вибухівки. В арсеналі росіян є й ті, що колись належали Україні. Після передачі ядерної зброї ми передали Російській Федерації 384 таких ракети. Суттєвий недолік Х-22 – це вкрай низька точність. Відхилення у неї сягає 500 метрів. Руйнівні наслідки ми всі бачили у Кременчузі, коли ворог завдав удару по торговому центру. І збити таку ракету майже нереально. Ракети Х-22 – надзвичайно складна ціль. Летить до 4 тисяч кілометрів на годину, випускається з літаків. Час польоту дуже короткий, кілька хвилин буквально, тому тут має бути і час, щоб і зреагувати на ці цілі, і, власне, вимкнути засоби ураження. І найкращий спосіб укритися від руйнівних наслідків – це підвальні та підземні приміщення. Такими є, приміром, спеціальні укриття в будівлях, підземні переходи і метро. Найбільша небезпека від ударної хвилі – це руйнування конструкції, вибиття вікон, які можуть пошкодити, завдати шкоду здоров'ю громадян. Якщо по якимсь причинам у людини вона не встигла чи не може вийти з помешкання, то потрібно вибирати в помешканні дві несучі стіни подалі від вікон і присісти і перебувати там. При цьому необхідно бути готовим до руйнації конструкції. Рятувальники радять при собі тримати заряджений мобільний телефон. Під завалами він зможе врятувати життя. Ми рекомендуємо, можливо, голосовими
якимись про допомогу повідомленнями обозначити себе, що вона під завалами. Якщо вона це зробити не може, можливо взяти якусь частину будівельних конструкцій і стукати друг об друга. Тому ігнорувати повітряну тривогу – це випробувати долю. Тим паче, що запасів ракет Росії ще вдосталь. І найбільша небезпека – це їхня неточність. Даніл Снісер, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.